среду, 20 ноября, состоялось заседание исполкома. Оно началось с информации мэра города о наиболее важных событиях за последние две недели. Мэр, в частности, поздравил всех с тем, что, пожалуй, впервые в истории Украины бюджет на следующий год принят и утвержден Верховным Советом уже в ноябре. И сделал небольшие комментарии к этому. Мы имеем дотацию додаткову на рівні минулого року 30 мільйонів гривень на наступний рік. Маємо розрахункову субвенцію, медичну субвенцію освітню. Медична вона розрахована до 1 квітня. Далі будуть нові умови співпраці на вторинному рівні. Первинка вже працює з НСЗУ. Там оплата чітко за пацієнтів, по деклараціям, відповідно до вікової категорії. Вторинний рівень на сьогоднішній день розцінки так ми ще й не бачили. Обговорювалось питання непродовження розподілу акцизного збору від продажу і ввезення виробленого в Україні, не ввезеного в Україні пального. Близько 15% від цього акцизу направлялось до місцевих бюджетів. Але ця норма діяла лише до кінця цього року. І продовжувати дію цієї норми в наступному році Кабінет міністрів не мав наміру. Була проведена серйозна робота Асоціації міст України, включені в роботу практично всі мери. Відпрацьовано з комітетом і з депутатами. І вже безпосередньо при розгляді бюджетного кодексу була проголосована 209 поправка, яка передбачила продовження дії саме такого розподілу акцизу і залишили ці гроші на місцях. Тому свої 4 мільйони ми повинні будемо розрахунково отримати в наступному році. І це дасть нам можливість збалансувати бюджет, тому що задач на наступний рік стоїть чимало, а не дофінансування по основним державним делегованим функціям, наголошую, делегованим функціям освіти і медицина. Ну просто колосально. Ще про одну зміну згадаю, яка відбулася в п'ятницю. На минулому тижні була скасована постанова 560, постанова, яка обмежувала рівень тарифів для міст обласного значення на теплову енергію і на вартість гарячої води. Ну, перше, виключно для міст обласного значення, ми, мабуть, чимось відрізняємось, наприклад, від міст районного значення чи від інших якихось населених пунктів. Зрозуміло, що це відбулося в червні місяці, я маю на увазі, прийняття такої постанови Кабінетом міністрів напередодні виборів. І треба віддати належне діючій владі, діючому прем'єру, який проявив політичну волю, бо непопулярне рішення. Населенню ж не подобаються рішення, які прибирають обмеження рівня тарифів. Але якщо подивитись на це з точки зору прагматичний, здорового глузду економіки, то зрозуміло, що таких обмежень бути не може. Це от, коли ми кажемо, 1400 гривень тариф на теплову енергію. Це мені нагадує, коли ми запитуємо, скільки коштує ремонт покрівлі? 500 тисяч. Це означає, що не рахували. Ну, бо не може бути 500 тисяч. Так само, як не може бути 1400 розрахований тариф. Тому я вдячний Кабінету міністрів за таку позицію, ще раз повторюю, це виважена державницька політична позиція. Скасувати політичне рішення – це політична позиція. Це означає, що Кабінет міністрів готовий брати на себе відповідальність. Вчора ми провели таку експромт-перевірку харчування дітей в наших навчальних закладах, знову ж таки, напередодні формування бюджету наступний рік, щоб розуміти, чи достатньо ресурсу ми виділяємо на харчування в наших школах і дитячих садках. Ну, особисто переконався, що порції достатньо. По просьбі Славутчан і старшокласників в декабрі в Славутич приїде Марина Грибанова з лекцією «Правда о наркотиках». Буде така лекція 17 грудня попереднього в ці дати, можливо, день раніше, день пізніше, додаткова афіша ще буде. Ми проведемо таку лекцію для наших школярів, ну і батьків, в тому числі, за бажанням батьків. Я думаю, це буде цікаво для всіх. Коснувся мер і начала отопительного сезону. Розбіжність вартості одного квадратного метра по місту в 4 рази – від 5 гривень до 20 гривень за квадратний метр. Але якщо приберемо лічильники і повернемо розрахунок, то розрахунковий у нас 38 гривень. Тобто
Навіть ті, хто спожили найбільше, спожили вдвічі менше, ніж було по розрахунку. Лічильники дають можливість контролювати, аналізувати, моніторити і далі проводити верифікацію свого споживання теплової енергії. Присутствующие поздравили с днем рождения члена исполкома Людмилу Николаевну Хорошу. С информацией о работе коммунальных служб в начавшемся отопительном сезоне выступили наши коммунальщики. Цена газа в ноябре для всех категорий потребителей изменилась. То есть, если раньше вместе с транспортировкой газ стоил 5996 гривен 57 копеек, то в ноябре будет 6748 гривен 7 копеек. Это с учетом транспортировки. То есть выросло где-то на 12,5%. Население слабо платит пока в этой половине месяца. Где-то порядка 35% составил на вчерашнее число. То есть нараховано где-то 6,9 миллиона, собрали 2,4 миллиона. Есть будинки, которые не регулируют и не звертаются про необхідність зменшення. Є, які звертаються, які ЖКЦ зменшувало обсяг теплоносія в межах цих значень по тиску для того, щоб нормальна система працювала. І є люди, які самі там повністю майже перекривали будинки. Там ми маємо там 5 гривень за квадратний метр. Так, по нарахуваннях, по обслуговуванню будинку в жовтні вже нараховується без врахування льгот. Це 1,940,000 отримано 929, збір 48%. Они же и ответили на вопросы членов исполкома. Секретарь городского совета Борисов отметил, что взаимоотношения между ЦНАПом и коммунальными предприятиями нужно наладить для удобства словачан. Большую дискуссию вызвал вопрос о приобретении жилья для участников АТО. Члены исполкома высказывали свои предложения, как это сделать в будущем. Предложено до 1 января разработать четкий и понятный алгоритм и утвердить его на сессии городского совета. Закончили заседание исполкома вопросом о кибербезопасности. Увы, кибератаку перенесло не так давно и одно из наших коммунальных предприятий города. Рассмотрены на заседании исполкома и другие вопросы.